Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 грудня. Сьогодні у випуску. Міста області мають обстежити захисні споруди і посилити роботу з призову. У Сумах відкрили капітально відремонтований міст по вулиці Горького. Нове покриття у легкоатлетичному манежі. Вже з січня Суми прийматимуть змагання та збірну України. Скільки боргів за аліменти сплатили цього року? Що за лікарня досі залишається без теплопостачання? Та яку роботу слід посилити через введення воєнного стану? Ці та інші питання обговорили на апаратній нараді в облдержадміністрації. З 2018 року виплата аліментів проводиться за новими правилами. Із лютого працює єдиний реєстр боржників, куди внесені всі, хто не сплачував аліменти понад 3 місяці. Якщо заборгованість перевищує 4 місяці, виконавець може заборонити неплатнику виїзд за кордон, керування машиною, полювання та користування зброєю. Натомість передбачається залучення до суспільно-корисних робіт. Вже залучено на Сумщині до таких суспільно-корисних робіт 100 осіб. 26 з яких вже відпрацювали, і хочу звернути увагу, що всі кошти, які заробляють особою, да, примусово, вони йдуть повністю на погашення дитини. Він взагалі нічого не отримує. Всього хочу сказати ще одну цифру. Да, у нас протягом 2018 року всього погашено боргів по аліментам 119 мільйонів. Тоді як за минулий рік ця цифра становила лише 60 мільйонів. Тобто ці нові заходи вони, да, є дієвими. Подання теплоносія об'єктам соціальної сфери області. Станом на сьогодні, говорять в департаменті ЖКГ, підключено 261 дитсадок, 473 школи і понад 700 закладів охорони здоров'я. Одна лікарня залишається без тепла. Це терапевтичне відділення Великописарівської ЦРЛ Кириківської ОТГ. Ми будемо звертатися до правоохоронних органів щодо вирішення даного питання. Хочу зазначити, з цього приводу хочу зазначити, що хворі ніяким чином не страдають, вони переведені до Великописарівської ЦРЛ. Згідно змін, що передбачає медична реформа первинної ланки, цього відділення вже не повинно бути, зазначають в управлінні охорони здоров'я. Але об'єднана територіальна громада вирішила залишити це відділення, а щоб воно функціонувало, оформили як філія центральної районної лікарні, хоч в центральній районній лікарні ліжковий фонд дозволяє надавати вторинну допомогу без тих 7 ліжок. Коли ми говоримо про оптимізацію ресурсів і про ту реформу, яка йде, то все ж таки потрібно її робити. Тому що спочатку популісти розповідають, що ми не дамо це закрити, а потім кричать і звертаються до обласної адміністрації, і до всіх, до кого можна, що спасіть, будь ласка, нема коштів отримувати. Введення на Сумщині воєнного стану. Територіальна підсистема єдиної державної системи цивільного захисту переведена на режим роботи в особливий період. На Сумщині понад 1000 захисних споруд. Майже половина належить до комунальної власності. Тож і відповідальність за ці об'єкти мають нести місцеві органи влади. Немає ніякої роз'яснювальної роботи в містах і районах, як вести себе населення при авіаударах, при артилерійських обстрілах, де захисні споруди, їхні адреса, їхні таблички. Тобто це відсутнє. Що повинні зробити на даний час мери міст, голови об'єднаних територіальних громад? Вони повинні провести обстеження всіх захисних споруд, які у них є. Окрім цього, говорить начальник департаменту, слід опрацювати плани евакуації. Зокрема, визначити транспорт, яким у разі необхідності зможуть евакуювати людей. Апаратна нарада завершується підписанням меморандуму про партнерство та співробітництво між Сумською облдержадміністрацією та спільним представницьким органом роботодавців області. Тоня Бразиленко, Євген Сердюк, АТВ. Ситуація із призовом на строкову службу, нові випадки менінгіту, опалення житлового фонду. Такі основні питання обговорили на апаратній нараді при міському голові. Перше питання апаратної наради – ситуація із введенням воєнного стану. Поки що ми не отримали вказівок від обласної адміністрації, тому що ви знаєте, що військово-цивільна адміністрація не вводиться в нашій області. Я не знаю, як в інших областях, але в нашій точно не вводиться. Тому ми з вами, на нас з вами покладається більшість тих робіт, які треба виконати.
принципі, і також і відповідне і керування, і реагування по всім напрямкам забезпечення дії під час воєнного стану. За словами очільника міста, новорічні заходи скасовувати не будуть. Можлива заборона гулянь у місцях великого скупчення людей. Натомість ситуація з призовом на строкову службу катастрофічна, говорить керівник обласного військкомату. Тому просить міську владу посилити роботу. Я звертаюсь до керівників підприємств, установ, ЖЕКів, власників будинків і так далі. У нас зараз критична ситуація по призову громадян на строкову військову службу. Лише 34%, тому я звертаюся до вас. Нам надали ще додатково, незважаючи на те, що основні відправки вже відправлені, надано ще 10 діб для того, щоб підтягнути справу. Підтягувати справу буде не капітан Лисенко, а майор. Міський голова отримав нове військове звання. Надію, що і надалі Олександр Миколаївич буде прикладати всі зусилля з вами разом для того, щоб наша обороноздатність міцніла. Опалення подано до всіх будинків в зоні обслуговування Суми теплоенерго та котельні північного промвузла. На окремі звернення на минулий день ми спільно з житлово-експлуатаційними організаціями служу 1580 виїжджали. Звернення були по окремим стоякам, там, де виконано в будинках перепланування або виконується регулювання розходу теплоносія на будинки. Аби вчасно вирішувати проблеми з подачею теплоносія, міський голова дає доручення сформувати реєстр проблемних будинків. Звернення йде на 1580 до вас. Ви повинні директору департаменту повідомити про даний випадок. Ви формуєте відповідний список, і можна сказати, що реєстр. Хай він у вас буде з тих будинків, які є проблемними. Щоб ви завжди знали, що температурний режим в цих будинках є проблемний. Хоча б одна квартира вам повідомила, значить є проблема. Тому що інші просто не звертаються, просто чекають. У дитячій лікарні сьогодні перебуває 6 дітей з діагнозом менінгіт. 4 з них – вихованці кадетського корпусу. Крім цього, на 32% порівняно з попереднім тижнем збільшилась кількість хворих на ГРВІ. На сьогоднішній день вакцинована 321 особа. В місті Суми 80% – це працівники, медичні працівники. Враховуючи те, що вакцини входять до переліку засобів, які можуть придбаватися за рахунок бюджету, то щеплені вони за власний кошт. Нині показник захворюваності на 7% нижче епідемічного рівня. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. У Сумах відкрили капітально відремонтований міст по вулиці Горького. Роботи на об'єкті тривали впродовж 4 місяців. Вартість реконструкції – понад 5 мільйонів гривень. Чи задоволені оновленням сумчани? Дивіться далі. Ремонт мосту по вулиці Горького розпочали ще влітку. Тендер на реконструкцію виграла компанія «Сумимостбуд». За цей час відновили дорожнє покриття, тротуари, встановили ліхтарі, відбійники та нову огорожу. Завдання було поставлено до грудня, будівельники справилися з ремонтом мосту, потрачено коштів було, був проведений тендер, ця цифра налічує 5 мільйонів 379 тисячі. Цю цифру будівельники вклалися, ви бачите, маємо гарний результат. Сьогодні міст відкриває для водіїв та пішоходів. Зараз ми включаємо переключення світлофорів, встановлення додаткових знаків. Міст зроблений з освітленням, відповідною заміною безпекових обмежувачів, відповідно з облаштуванням також нового асфальтного покриття і з облаштуванням також перил. Ви бачите, вони більш сучасніші і вони співпадають з головним символом нашого міста – гербом. Міст по вулиці Горького збудований у 1962 році. Сумчани неодноразово нарікали на його аварійний стан. Тепер оновленням задоволені. Бачу, що дуже гарно. Гарно дуже. І буде удобніше, ширше якось стало. Нормально підремонтували. Тільки помпа не нравится. Это ж рядовое событие. А сейчас что, президента ждут? Или что, на открытие рядового, так сказать,
об'єкти. Це найкрасивіший мост. А оці бідні, що, чувствую, які, як вам взагалі? Це дуже якісно зроблено. От. І, ну, одним словом, претензій я не бачу. Як пішохідна доріжка, ну, бачите, я по-українськи, як пішохідний переход, так і центральна дорога зроблена на дуже високому рівні. Повністю доволен качеством построєного моста. Немножко затянули во времени, конечно, было неудобно, особенно когда перекрыли пешеходную часть. Но в целом, я как житель улицы Горького очень рад и доволен, что в скором времени, так понимаю, сегодня его откроют. Так что властям, там, кому, не знаю, только большое спасибо. Директор департаменту инфраструктуры міста отримує сертифікат від Олександра Лисенка. Юрій Іванович, далі, будь ласка, підтримувати в такому ж режимі, щоб було все добре і далі. Не зупиняйтеся на цьому. З 4 грудня тут курсуватиме комунальний транспорт. У планах на наступний рік – реконструкція мосту по вулиці Харківській. Проєктно-кошторисна документація вже розроблена. Марина Карпенко, Андрій Чищенко, АТВ. Двоє людей загинули в пожежі на Роменщині. За попередніми висновками рятувальників, причина загоряння – необережність під час куріння. Про займання в житловому будинку повідомили сусіди, коли побачили дим з вікон. Вогнеборці працювали в апаратах для захисту органів дихання. У будинку були виявлені тіла двох людей – господарки будинку та співмешканця її доньки. Попередня причина загоряння – необережність під час куріння. З початку року в області вогонь забрав життя 51 людини. Це при тому, що за весь 2017 рік в пожежах загинуло 35 людей. Тож давайте разом зупинимо страшну статистику. З 16 січня Суми прийматимуть зимовий чемпіонат України із легкої атлетики. А сьогодні у манежі завершуються роботи із облаштування нового спортивного покриття. Вартість проєкту – майже 5 мільйонів гривень. Та в управлінні молоді і спорту певні – створені умови принесуть місту значно більші дивіденди. Майже рік, як у Сумах створений Східний державний центр олімпійської підготовки з легкої атлетики. Однією з передумов для цього стала наявність легкоатлетичного манежу, що дозволяє здійснювати цілорічну підготовку професійних спортсменів. Єдиною умовою Федерації легкої атлетики була заміна покриття, адже попередньому виповнилося 15 років. Щоб ми зберегли перебування і збірної команди з легкої атлетики України, і, власне, зберегли можливість проведення всеукраїнських найвищих змагань з легкої атлетики, об'єдналися зусилля Державного університету, міста Суми і Сумської області. Загальна вартість проєкту майже 5 мільйонів гривень, і сьогодні ми бачимо, що дійсно роботи будуть виконані в строки. Робота з оновлення покриття тривають 2 тижні. Спортсмени певні, в нових умовах і результати будуть кращими. Це крошка, вона насипана поверх того старого покриття, тобто воно буде більш м'яке для тренувань і для це добре для спортсменів, легше, не таке воно травмонебезпечне. Це покриття буде відповідати згідно тендеру, згідно договорів, що я читав, буде проведена сертифікація і стадіон і манеж буде мати всі умови для змагань і тренувань. Особисто я та наші атлети дуже чекають, і ми всі зацікавлені. Вже з початку 2019 року Суми стануть справжнім центром розвитку легкої атлетики України. 16 січня тут проведуть зимовий чемпіонат України з легкої атлетики, далі юнацькі та юніорські всеукраїнські змагання. Крім того, тут зможе постійно тренуватися збірна України. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Солодкий стіл та концерт. У Сумському відділенні виконавчої дирекції Фонду соціального страхування влаштували традиційну зустріч із нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю. На обліку у міському відділенні виконавчої дирекції Фонду соціального страхування перебуває 2700 осіб. Це потерпілі на виробництві та люди, які втратили працездатність на роботі. Цим людям тут надають моральну і матеріальну допомогу. Сьогодні у Міжнародний день людей із інвалідністю вже традиційно святковий стіл та концерт. Мета сьогоднішня – ще раз наголосити про те, що ці люди потребують і подвійної, і уваги, і турботи, і піклування. Фонд турбується про цих людей. За 11 місяців поточного року нашим відділенням перераховано
майже 90 мільйонів гривень на виплату страхових виплат. Окрім фінансового забезпечення, спеціалісти фонду надають населенню соціальні, медичні, реабілітаційні, лікувальні та профілактичні послуги. Зокрема, відпочинок у санаторіях, ліки та протези, інвалідні візки. І з 2002 року я на другій групі, отримую в фонді я лікування, допомогу на харчування мені дають, тому що хвороба така весь організм захвачує. І це для мене дуже велика підтримка. Віра Іванівна розповідає, після смерті чоловіка та сина залишилась сама, а працівники фонду навідуються регулярно. 49 років проробила на шахті «Зарьо», одна з опісів трудової в мене. Так судьба перекинула сюди. І такого внимання ніколи там нам не вділяли за це час, скільки інвалідності отримала теж на шахті. А тут взагалі дуже хороші люди. У відділенні говорять, намагаються максимально наблизити послуги до населення. Сьогодні управління фонду створює віддалені робочі місця. Тобто наш працівник сьогодні знаходиться, може, є де по графіку, виїжджають територіальні громади по графіку. Тобто людині, потерпілому чи людині з інвалідністю, не обов'язково їхати в районний центр. До його приїде працівник фонду соціального страхування, візьме, якщо необхідно, вирішить всі ті питання, які його турбують. Окрім цього, здійснюють заходи із адаптації людей із інвалідністю. Зокрема, влаштовують спортивні змагання. Тоня Борзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Вони не чують цей світ, але прагнуть, аби світ почув їх. У Тростянецькому культурно-мистецькому центрі відбувся концерт «Почуй мене» за участі особливих дітей. У такий спосіб їхні батьки хочуть привернути увагу до малечі із вадами слуху. Сумська ініціативна група батьків дітей з порушенням слуху «Спеціально для тебе» і організація «Родинне коло Тростянеччини» познайомились не так давно, але між ними вже зав'язалася міцна дружба. Як результат – спільні зустрічі і концерти. Один захід відбувся в обласному центрі, тепер черга шоколадної столиці Сумщини. Сьогодні у нас такий збірний концерт, тут будуть дітки з різними проблемами здоров'я і дітки, які не мають таких проблем. І разом вони покажуть, як треба жити в громаді – дружно, весело і розвиватися, щоб нас почули і дізналися, що є такі діти, є такі люди, і вони мають право жити повноцінним життям. Людей з інвалідністю на Сумщині 67 тисяч, з них 4 тисячі – діти. Особлива малеча потребує особливого підходу і турботи. Моєму дитині зробили операцію в 3 роки, імплантація у нас, і нам в даний момент потрібен хороший слуховий апарат. Но на жаль, наш город закупает некачественные слуховые аппараты. Нашим детям они совершенно не подходят. И тому наши батьки вимушені збирати кошти, хто де може, хто де хто. Якщо хтось не збирає, то дитинка слухопротезується, отримає якусь реабілітацію. А якщо в батьків немає змоги десь знайти ці гроші, то дитина залишиться з такими проблемами або отримає недорогий, неякісний слуховий апарат. Батьки, які стикнулися з бідою, впевнені, слід робити все можливе, аби інтегрувати дитину у соціум. Івана Мазнєва досягла в цьому успіху, і тепер її особливий син навчається у звичайній школі. Большое спасибо коллективу, учителей и всем остальным, и директору, которые меня поддержали. Ну а вообще, конечно, очень тяжело. Нужно постоянно стучаться, понимаете? Везде стучаться надо. И вот эти вот концерты, все это делается для того, чтобы нас просто услышали. Андрей Юрьевич, вот Кисель, вот он один из немногих, который нам помогает, понимаете, поддерживает нас. По крайней мере, он нас слышит. Він підтримав мене як маму, він в першу чергу вислухав і дав зрозуміти, що він зможе нас підтримати. Коли ми все це починали, мені здавалося, що нікому це не потрібно, ніхто нас не підтримає, іноді це дуже важко. Але коли в тебе є така підтримка, то це вже набагато легше. Справа, що потребує не слів, а конкретної допомоги. Завдання держави, певен Андрій Кисіль, змінювати життя людей з інвалідністю на краще. Ось такими мероприятиями ми стараємося все-таки достучатися не тільки для друга, да? Но щоб нас побачили і услышали інші, в першу чергу государство. Моральная чистота общества, уверенность в завтрашнем дне, оно именно и определяется по отношению к детям. Тем более, если эти дети особенные. Зізнатися у любові рідній країні діти вирішили по-особливому мовою жестів. Крім
танців, віршів і пісень, у теплій дружній атмосфері були ще подарунки та цікава екскурсія видатними місцями Тростянця. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на нашому сайті www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтеся з нами.